Засідання апеляційного суду у справі Жанни Магурської з Берегова вкотре не відбулося. Відповідач знову не з'явився на засідання. Причина банальна. Установа не надіслала повідомлення через брак фінансування. У суда немає коштів. Криза така в державі, криза з повістками, хоча нонсенс, нормальні цивілізовані держави, але в Україні це сталося, і повісток дійсно суд не направляв, і не з вини суду, бо у них немає фінансування. Ми беремо на себе відповідальність, ми домовимося, заберемо канцелярію, домовимося просто дівчатами, що сторона готова в якості добровільного вчинку надати якісь конверти для того, щоб вони відправили і були повідомили все-таки сторону, бо ми зацікавлені для в розгляді справи, а не затягування справи. Через це відповідачка не мала можливості суду надати обіцяні документи на земельну ділянку і дозвіл здійснювати діяльність на ній, без дослідження яких суд не може оцінити усі докази законності або незаконності використання МАФу. Виділення вказаної землі і розміщення на цьому землі малої архітектурної форми перешкоджає заїзду їм до свого магазину раз, перекрижає заїзду додому взагалі-то. І те, що фактично законом не передбачено можливість виділення постійне користування землі господарського призначення. Тобто це виділення було або в корупційному, або через корупційні якимось шляхи, або якимось іншим незаконним методом. Звернулися до Берегівської міської ради. Вони сказали, що дійсно ця земля виділення, але будь-яких документів, які стосуються виділення, тобто технічної документації, підстави виділення, все не надали. Архітектор міста Катя Борбіль, до якої я зверталася, чи мають вони якісь документи, вона мені чітко сказала, що їхніх документів не существує в природі. Їхній юрист, коли був на першому засіданні в 17-му році, то він теж сказав, так як інших документів немає, міська рада не проти, якщо скасують державний акт. Судова тяганина тягнеться вже 5 років. Спочатку через те, що житло Магурських гори сусіди затопили, а останні 3 роки через незаконність встановлення кафе під вікнами. І весь цей час родина живе у антисанітарії та дискомфорті завдяки відвідувачам кафе. У них парковки нема і взагалі вони паркуються перед нами. Зараз цього року, 7 березня, був складений протокол на шофера. Клієнти, які знаходяться в тій будівлі, вони не добігають в бар, в туалети і все, як кажуть, наші стіни побілені мочою і не хочу казати ще чим. Завжди устраюються бійки. Неодноразово зверталася до правоохоронців. Поліціянти складали протоколи. Але проблема досі не вирішена. Наступне засідання апеляційного суду призначили на 10 березня 2021 року. Варто сподіватися, повістки відповідальності будуть цього разу доставлені і справу таки розглянуть.